Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають, чи дозволено чоловікові відіслати від себе свою дружину з будь-якої причини? А Він у відповідь сказав, хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою, і сказав, тому залишить чоловік батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом, то вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає, кажуть йому. А чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відіслати? Він каже їм, Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відсилати від себе ваших дружин, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто відсилає від себе свою дружину, за винятком розпусних зв'язків, і одружується з іншою, чинить перелюб. Його ж учні кажуть йому, коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватись. Він же сказав їм, не всі можуть збагнути це слово, але ще ті, кому дано. Бо є скопці, що такими народилися зло на матері, є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Коли ми уважно слухали перше читання, то якби я попросив його повторити, не дивлячись в лекціонарі, то досить важко було б його повторити. Тому що бачимо певні історії, які Господь чинить в вибраному народі. І тому маємо приймати це слово, як говорить апостол Павло, те, що ми сьогодні молилися. Прийміть Слово Боже не як людське слово, а як істинно Боже слово. Тобто потрібно себе запитати, що Бог хоче сказати мені через це перше читання, де ми бачимо певні події, які відбуваються в вибраному народі. Перше, що Господь хоче сказати, це, що Господь є в історії кожного з нас. В багатьох людей, на превеликий жаль, є таке відчуття, що Бог десь далеко, що Бог є в якомусь далекому небесах, і час від часу сходить, щоб подивитися, як ми тут живемо, і все. Натомість перше читання показує досить прекрасно, що Бог є в історії кожного з нас, в історії моїй. І якщо я не помічаю Бога в моїй історії, то, мабуть, я закритий, але Бог є присутній, Бог є. І що робить Бог? Бог є той, котрий постійно мене виводить. Виводить звідки? З неволі. І тут можемо зразу почати бунтуватися. Мене з неволі? Як? Я ж вільний. Я ж з якої неволі мене Бог може вивести? Бог постійно є тим, хто виводить з неволі. З неволі мого гріха, з неволі мого егоїзму, з неволі моїх тих речей, до яких я прив'язаний. Для чого виводить? Власне, виводить для того, щоб ми були щасливі. А де щастя? Щастя, ми бачимо, сьогодні Господь говорить ці останні слова, Царство Небесне. І знову, Царство Небесне в теології, в богослов'ї є щось таке, як «джай нон анкора», є «вже» і «ще ні». Тобто, що, чим є Царство Боже? Що воно є тут присутнє і ще не є присутнє. Це важко зрозуміти. Бо також більшість з нас думає, що рай чи пекло розпочинається після смерті. Натомість ні. Рай чи пекло розпочинається в цю хвилину. І Бог вчить, що Він є присутній, власне, для того, щоб ми вже мали це Боже царство тут на землі. Щоб бути щасливим лише в ньому. Досить багато разів можна почути, яке є покликання людини. І багато говорить, особливо багато психологи говорить для того, щоб людина себе реалізувала і була щаслива. То саме говорить Другий Ватиканський собор. Але, і завжди є це але. Але людина має бути безкорисливим даром себе. Як це бути безкорисливим даром себе? Переходимо до сьогоднішньої Євангелії відразу. Безкорисливий дар себе. Кожен має відкрити своє покликання в покликання. Тобто, дарування мене, чи я одружений, чи я священик, чи я монахиня, чи я світська людина, яка ще не має дітей, яка ще не одружена. Але кожен має стати безкорисливим даром для іншого.
не лише брати, бо досить часто наше суспільство так живемо, що всі мають служити тільки мені, ми з дитинства. Досить часто діти так виховуються. Дитина починає маніпулювати батьками, коли відчитує відразу, що можна плакати, і мама чи батько відразу зриваються і біжать. І дитина вже там від пару місяців навчить маніпулювати батьками, коли хоче їсти. І так само ми призвичаємо, що все має бути для мене. Натомість ціле наше життя, воно правдиве є, коли є в даруванні себе іншим. І досить нелегко також є зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє. Сьогоднішнє Євангеліє, коли чуємо, що Господь творить кожного з нас чоловіком і жінкою, і сказав вам, що залишить чоловік батька і матір, і приліпиться і до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом. Тут, власне, досить гарний переклад цей новий, бо тут, власне, це слово «приліпиться», яке є в грецькій мові, «проскалауме». Тобто це означає, і що є цим клеєм? Господь не бере, не йде до магазину, не купляє суперклею, щоб приклеїти нас. Цим клеєм це є завжди любов. Це є, власне, те, що дарування себе в любові. Але моя любов є егоїстична, моя любов є повна гордині. І незважаючи, як би я кохав чи кохаю свою дружину, як я кохав, кохаю свого чоловіка, моя любов завжди буде нести цей егоїстичний характер. Незважаючи, як би я старався бути святим, добрим священником чи святою, доброю монахиню, моя любов буде завжди нести цей егоїстичний характер з мене. І щоб бути насправді святим в своєму покликанні, власне, потрібно приклеїтися. Але до чого? Цим клеєм є Святий Дух, цим клеєм є Божа любов. Коли переживаємо рік сім'ї, коли просимо про святі сім'ї, маємо завжди пам'ятати, що першим є завжди Бог. Коли дивимося цілий старий заповіт, Бог є Богом ревнивим. Тут потрібно також розуміти, що ревність в старому заповіту, ревність Божа, вона є цілковито інша, вона не та, яка чоловік ревнує дружину або дружина ревнує чоловіка. Це ревність того, що Господь прагне мені добра, і він прагне, щоб я насправді постійно вибирав його і клав на перше місце, щоб Господь був на першому місці в моєму житті. Для чого? Для того, власне, щоб я був вільним. І чому фарисеї спокушають Ісуса Христа? Чому фарисеї говорять про цю заповідь? Зрештою, для того, що знаємо, що фарисеї намножили заповіді 613. Можемо собі уявити, зараз багатьом з нас, як сказати, повторити 10 Божих заповідей, то почнемо заїкатися, а сказати, повторити 613. І тобто 613, тобто ти повертаєш наліво і думаєш, якої заповіді я згрішив. Направо, яка це, не пам'ятаю, вони там ділилися 365 як до років, тобто як до днів в році, і були ще поділені спеціально ті 613 заповіді. І тобто множили заповіді, але не було там цієї любові. І Господь говорить чітко до фарисеїв, що так не було на початку. Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив це. І тут знову в грецькій мові є вжите слово «склерокардія». Це слово досить прекрасно перекладається на нашу українську мову, бо має коріння «склероз». Тобто, знаємо, що таке склероз, бо, ну, ще, може, маю надію, що не терпимо на цю хворобу, але якби терпіли, то все одно би не знали, що маємо цю хворобу. Власне, склероз тут знаю і тут не знаю. І Господь говорить, що серце фарисеї, воно зажріло, воно не пам'ятає цієї Божої любові. Воно є далеко від Божої любові. І тому Господь цілий старий заповіт, він говорить, що він прагне вилікувати серце, серце кожного з нас. І прекрасна ця Євангелія, бо говорить нам, що ми маємо постійно лікувати наше серце, постійно відчитувати те, що Господь прагне нам сказати. Господь є тим медиком, і Господь є також тими ліками, які маємо приймати від нашого склерозу. Бо наше серце, якщо би зараз тако подивитися, якби ми мали можливість через якусь лупу подивитися на наше серце, скільки там всього. Там і потяг, там і справи, там і все, там є різних речей. Але щоб насправді поставити, я зараз пішу туди, зараз після меси маю бігти туди, тобто в мене є, але чи насправді там Бог є на першому місці? Коли Бог буде на першому місці, я скрізь встигну, я скрізь добіжу, я скрізь дійду. Чому? Тому що Бог буде зі мною. І ця Євангелія нам говорить, щоб ми не забували, дивлячись в старий заповіт, те, що ми чули, ми ніколи не є сиротами. Я вас не залишу сиротами, говорить Господь, коли йде до нашого Отця.
А чому так часто ми відчуваємося цими духовними сиротами? Не тому, що Бог далеко, а тому, що я відходжу від Нього, тому що я забуваю, де має бути моє серце. Індійські оповідання говорять, що Бог, коли створюючи кожного з нас, створюючи наше серце, одну частинку бере і залишає в небі. Там має такий великий сейф, і серце кожного з нас залишає в небі. І тому ми маємо постійне прагнення до любові, до того, щоб шукати Бога. Але потрібно віднаходити постійно. Святий Августин прекрасно сказав, шукав я Господа скрізь, а ти був близько мене, ти був мені, ти був поруч біля мене. Тому шукаємо Господа не лише нашим розумом, але шукаємо серцем. Серце, котре любить, воно не помиляється.